Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Сьогодні тема нашого уроку – завдання з логічним навантаженням. Будь ласка, поглянь на ці малюнки. Скажи, зі скількох менших кубиків складено кожний куб? Ну що, готові? Звичайно. Перший куб в нас складається 4 рядочки, по 2 кубики в кожному, тобто 8 кубиків. Складено менший кубик. Другий кубик. Дивимося, в нас є в одному з рядів 9 штук. Таких рядів 3, тобто другий куб складений з 27 кубиків. Наступне. Степан знаходив за допомогою калькулятора добуток чисел 1257 і 3 та дістав у відповіді число 419. Якої помилки він припустився? Молодці! Він виконав дію ділення, а потрібно було помножити, тому що сказано «виконай» і «знайди добуток чисел». Наступне. Оксана хоче додати на калькуляторі числа 1379 і 243. Помилково вона ввела запис 1279 і 243. Яку ж дію їй треба виконати, щоб виправити помилку? Обери, будь ласка, правильну відповідь. Їй треба додати 100, відняти 100. Відняти один чи додати один? Що треба зробити Оксанці? Звичайно, їй треба додати сотню. Наступне. Задача. У гаманці лежать 2 монети. У сумі вони становлять 3 гривні. Одна з цих монет – не 1 гривня. Які це монети? Це монета 2 гривні і 1 гривня, тому що в нас сказано, що одна з цих монет не 1 гривня, але не сказано, що і інша не 1 гривня. Тому це монети 2 гривні і 1 гривня. Наступна задача. У люстрі світилося 5 лампочок. 2 з них перегоріли. Скільки лампочок залишилося в люстрі? Ще раз. У люстрі світилося 5 лампочок. 2 з них перегоріли. Скільки лампочок залишилося в люстрі? Звичайно, в люстрі залишилося 5 лампочок, бо там нічого не сказано про те, що їх викрутили. Тому що лишилося 2, які перегоріли, і 3, які ще світяться. Додаткове завдання. Задача. 3 сусідки купили відповідно 2, 3, 4 кілограми яблук. Вартість усіх цих яблук дорівнює 126 гривень. Скільки грошей витратила кожна сусідка? Якщо ми знаємо з вами, що 3 сусідок було. Що відомо про яблука? Перша купила 2, друга купила 3, і перша купила 2, друга 3 і наступна 4 кілограми яблук. Якщо ми знаємо це, що ми можемо знайти в першій дії? Якщо ми знаємо, що за 2, 3, 4 кілограми заплатили 126 гривень. Правильно, в першій дії ми можемо з вами знайти, скільки всього яблук купили сусідки. Якою дією? Дією додавання. Нам треба 2 додати 3 і додати 4. Ми знайдемо 9 кілограмів. Якщо ми знаємо, що вартість усіх яблук була 126 кілограмів, що треба зробити? Гривень. Що треба зробити? Звичайно, треба 126 поділити на 9. А далі?
Розглядаємо. 2 плюс 3 плюс 4 – 9. Усього купили. 126 поділити на 9 буде 14 гривень. Ми знайшли ціну 1 кілограму яблук. Далі нам треба знайти, скільки ж витратила перша сусідка. Вона купувала 2 кілограми. Отже, 14 множимо на 2 буде 28 гривень. А друга сусідка, друга купила 3 кілограми. Отже, 14 множимо на 3 буде 42 гривні. Витратила друга сусідка. Ну і третя сусідка купила аж 4 кілограми яблук. Тому 14 множимо на 4 буде, звичайно, 56 гривень. Витратила третя сусідка. Відповідь. Перша сусідка витратила 28 гривень, друга – 42 гривні, а третя – 56 гривень. Молодці, ви впоралися! Домашнє завдання. Домашнім завданням буде виконати задачу. Задача. Пасічник розлив 65 літрів меду в однакову кількість 2-літрових і 3-літрових банок. Скільки літрів меду він налив у 2-літрові банки, а скільки у 3-літрові? Будь ласка, виконай це завдання!